Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Понад 50 осіб півтори години пікетували під стінами Тернопільської міськради. Люди протестували проти підняття цін на проїзд і вимагали відставки начальника міського управління транспорту Ігоря Мединського, повідомив організатор акції Олег Синовець. Завершився пікет о 10:30, представники міської ради до пікетувальників не вийшли. Зараз відбувається сесія міської ради, а під стінами міської ради зібралися люди, які протестують проти підняття тарифів на проїзд. За ту владу нашу страшну, яка байдуже, за наш байдужий народ тернопілян, які сидять нині в хатах, на диванах і дивляться, за ту молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. Ми не хочемо когось там загнати в збитки, щось поламати. Взагалі в нас є кінцева така мета – запропонувати нову модель взаємовідносин в міському транспорті міста. Тобто, наприклад, той самий перехід на оплату кілометрів виконаної роботи перевізниками. Не на одного пасажира рахувати, на один кілометр. До речі, деякі перевізники в неофіційних інформаціях навіть не погоджуються працювати по такій моделі. Затримка за органами місцевої влади. Коли була профільна комісія по транспорту, один з депутатів, Тарас Білан, обіцяв, що зареєструє проєкт рішення про звільнення начальника управління транспорту. І ми, власне, очікували, що це рішення буде внесено. Якщо, можливо, воно не буде внесено в порядок денний, то, можливо, з голосу цей депутат подасть, щоб це рішення депутати проголосували. На жаль, ми пішли, поспілкувалися, дізналися, що цього рішення сьогодні не буде вноситись. Ми будемо продовжувати боротися різними напрямками. Це буде від акцій і пікетів під міською радою, на головній площі. Це будуть подальші перерахунки цих тарифів і визначення справжнього пасажиропотоку. Юристи в суд і в судовому порядку намагаються скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів. Депутат Тернопільської міськради Тарас Білан прокоментував, чому не зареєстрував проект про звільнення начальника управління транспорту, про який говорив Олег Синовець. У нас є багато громадських активістів, є багато думок, яким чином і що ми маємо робити. Тому я пропоную просто підготувати проект рішення на папері, тобто що люди хочуть, щоб була це консолідована думка, і я даю слово, що я цей проект рішення внесу на черговій сесії міської ради. Такий проект рішення зареєстрований як основа, але фундаменту в особі документів немає. Раз. Друге питання. Моя думка – це електронні торги на маршрути, щоб чиновник не міг влізти. Якщо ми це зробимо, то, повірте, неважливо, як називається начальник управління, він не зможе впливати на цю ситуацію. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Наступне транспортне віче, за словами Олега Синовця, планують 25 листопада на театральному майдані Тернополя. У Тернополі розпочалась акція «Миколай про тебе не забуде», яку організовує Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви для дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей, дітей-сиріт і напівсиріт. Сьогодні розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя і засобів особистої гігієни, розповіла координатор акції Ірина Бревко. За її словами, у закладах громадського харчування, магазинах, торгових центрах розмістять скриньки для пожертв коштів, за які закуплять необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. Ці речі можна залишити у храмах Української католицької церкви міста Тернополя, також в школах. Якщо є люди, чиїх діти вчаться в школі, можна в школі, там також централізовано збираються ці всі складники подарунків. І з 10 грудня ми вже їх транспортуємо безпосередньо на фабрику. З 15 грудня у нас буде щодня робота на фабриці. Це буде збір складників подарунків, розфасовування їх по складах. Там буде робота також. І безпосередньо 18 числа розвезення подаруночків
до усіх діток. Нам потрібна велика кількість волонтерів, тому що підготовчі моменти вони тривають практично місяць часу, але кульмінація – це 18 числа, кілька годин ввечері. Тобто з 5-6, коли батьки вже приходять додому, приводять своїх діток з садочків, з шкільних закладів. І до вечора не дуже пізно, тому що вже потім дітки лягають спати. Тобто це буквально 4-5 годин, коли можна до них прийти. І, власне, ми потребуємо великої кількості волонтерів, щоб можна було охопити усіх дітей. Голова комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії Орест Павлійський повідомив, подарунки розвозитиму дітям ввечері 18 і 19 грудня. Ми насправді стараємося знайти до тих дітей, які потребують допомоги. Можливо, десь Іра говорить дуже так завуальовано, але це йдеться до тих дітей, де батьки не мають спромоги самі нічого зробити. Бо, на жаль, ви розумієте, що сьогодні цей навіть найменший подарунок на Миколая, він потягне декілька сотень гривень, тобто якщо там якась іграшка, чи ті самі солодощі, чи мандарини. І є батьки, на жаль, які живуть на зарплату, або навіть не мають тої зарплати, бо є батьки, що їх нема, або якісь неблагодарні, різні сім'ї є. Саме ця акція для тих дітей, які потребують, щоб навіть ми, ті, що можемо їм допомогти, зустрілися з тими людьми, зайшли до хати. Тому навіть я знаю людей, які дуже часто практикують, людей, скажімо, з більш таких сімей з достатком, беруть з собою дітей, щоб вони бачили, як живуть інші діти, і тоді могли оцінити, що, наскільки є інші люди. Це навіть для дорослих, повірте, це дуже гарне таке слово «інспірієнса», тобто досвід, дуже гарний досвід пізнати тих людей, які потребують. Зазначу, акцію «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі організовують 14-й рік поспіль, розповіла координатор акції Ірина Бревко. За її словами, цьогоріч такі пакунки отримують близько 2000 дітей із малозабезпечених і багатодітних сімей, дітей-сиріт і напівсиріт віком до 12 років. У Бережанах сьогодні відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Встановили його у сквері Устима Голоднюка, що між вулицями Вірменська та Академічна. Висота пам'ятника – 5,5 метрів. Його макет зробив художник із Бережан Олег Шупляк. На виготовлення пам'ятника витратили майже 125 тисяч гривень. Це кошти із міського бюджету і волонтерські гроші. Відкривають пам'ятник Героям Небесної Сотні під супровід ритмічного бою по металевих бочках. До скверу Устима Голоднюка прийшли 500 осіб, каже заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Люди виконують державний гімн. Викладач Бережанського агротехнічного інституту, в якому навчався Герой Небесної Сотні Устим Голоднюк, Стефанія Білик читає свій вірш, присвячений пам'яті загиблого майданівця. І сумління залишиться чистим, лиш безмежна провина за мамину вічну журбу. Ми достойні сини, не бандити і не терористи. Наша сотня небесна продовжить свою боротьбу. Право відкрити пам'ятник надали батькові Устима Голоднюка Володимиру Голоднюку, автору макета, заслуженому художнику України Олегу Шупляку, учаснику Євромайдану Петру Кузєву та міському голові Бережан Володимиру Музичці. Пам'ятник Героям Небесної Сотні освятили. Люди поклали квіти до пам'ятника і запалили свічки. Небесна Сотня не вмерла. Вона живе. Я хочу, щоб ми завжди, як ми маємо змінитися, я думаю, що ми просто повинні радитися з тими людьми, які за нас поклали життя. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Тоді Україна буде такою, про яку мріяли вони.
Заступник міського голови Олег Захарків розповідає, поставити пам'ятник героям Небесної Сотні у Бережанах вирішили 27 березня 2014 року. У місті оголосили конкурс макетів, у ньому взяли участь четверо бережанців. В центрі міста було вивішені такі стенди, де власне на тих стендах люди мали можливість поглянути, подивитися на різноманітні проекти і визначили і провести голосування. Так, по наших приблизних підрахунках, десь 1500 бережанці були визначили власне оцей проект. Автор пам'ятника – заслужений художник України Олег Шупляк. Він займався розробкою проекту безкоштовно. Нижня частина – це символізує барикади, гранітну бруківку. І з цієї бруківки, з барикад, проростає паросток нової, щось нове світле. Тобто ця національна ідея, яка довго чекала на те, щоб вирватись назовні. Це, власне, верхня частина, вона також символізує крила Небесної Сотні. Але пам'ятник довершеним виглядає у вечірню пору доби, тому що основний задум – це колона світла, тобто промінь світла, який зринає в небо, і він, власне, символізує чистоту цієї ідеї, чистоту і воїнів світла, героїв Небесної Сотні, їхні душі, які ринуть у небо. І разом з цим це колона світла, яка тримає небо, про яке говорив Устим Голоднюк, коли він казав, що небо падає. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Такі новини на цю мить. Більше дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19:00. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.